Dzisiaj uczestniczymy w kolejnym wydarzeniu w życiu naszych alumnów, kleryków. Jak wiemy, droga formacji każdego kleryka to zbliżanie się do ołtarza. My mamy dużownictwo, że stałem do Was na najbudni akolite. Ze służenia, niech Bóg Wam się nie wyruczaje na drodze Waszą popłykania, no daje Wam dużo wielkie możliwości. Buty były schodzą składane, tylko słuchaj, czy jego słowa, o to, że to praty jego swoimi rukami, budući tym, jaki bezpośrednio dopomagają świeszczennikom i wy takim czynom to, że budujcie do czołu świeszczeństwa. Moja duża wielka promena, tomu błagaj, bez świętu, zawsze i u Marii, wszystkich angelów ta świętych, i was, braty i sestry, modlite się za mnie, do Gospoda Boga naszego. Chryste, sester, або матір, або батька, або дітей, чи подя, заради мене і заради Євангелія, і при цьому не одержав би 100 разів більше вже тепер. Осіо. Нехай приступлять ті, які мають бути встановлені акорітами. Олександр Клімов. Осія. Антон Лабай. Осія. Ордієнко Петро. Осія. Казимир Вадрич. Осія. Назар Зузак. Осія. Хований і вірно переказував його своїм братам і сестрам через Христа Господа нашого. Прийми книгу Святого Письма і вірно переказуй Слово Боже, щоб воно щораз сильніше діяло в людських серцях. Амінь. Найласкавіший Боже, Ти через Твого єдинородного Сина довірив своїй церкві хліб життя, благослови цих наших братів, вибраних до служіння Аколіта. Чини, щоб ревно, звершуючи служіння привітарі, і вірно роздаючи своїм братам та сестрам їх вічного життя, вони постійно зростали у вірі та любові для будування Твоєї церкви через Христа Господа нашого. Amen.
Prijmy naczynia z chlibą dla zwęszenia Eucharystii i powodzia tak, żeby w tym ich gidno służyty cerkwi i prystoli gospodniomu. Amen. Прийми начиння з хлібом для звершення Євхаристії і поводься так, щоб ти міг гідно служити церкві і престолі Господньому. Прийми начиння з хлібом для звершення Євхаристії. І поводься так, щоб ти міг гідно служити церкві в престолі Господньому. Амінь. Церкві в престолі Господньому. На віки вічні. Пам'ятайте, дорогі, особливо наші сьогоднішні аколіти, свіжоспечені у Божому вогні, любові, і наш лектор свіжоспечений, щоб ви були таким дійсно живим знарядням в руках Божих, і щоб ви завжди пам'ятали, що священник, а також і ви, як сигналісти, живе зі слухання Слова Божого. Що слухайте Слово Боже, Бог вас наповнює свою благодаттю, перемінює ваші серця, і дійсно ви служите Богові, не собі, не комусь, тільки Богові. І тоді, де б ви не були, ви завжди будете тим знарядним. Цього вам бажаю, щоб ви це відчували і це завжди жило. Приймемо дар Божого благословення. Безцінну благодать. Дякуємо також вам, що з ваших рук ми могли отримати цю послугу. Дякуємо цю ректору, що нас представив вам до отримання цієї послуги. Розуміємо, що як усі християни, в принципі, але ми особливим чином маємо дбати про чистість наших, чистоту наших сердець, щоб Ісусові було добре, коли єднаємося з Ним у святому причасті, приймаючи святе причастя, щоб Йому було добре, коли будемо читати і переказувати Його Слово, і щоб Йому було добре в наших руках, коли ми будемо Його найсвятіше тіло роздавати. Просимо про це Ісуса, а також просимо вас про молитву про це, щоб ми були цього постійно свідомі, також обіцяємо свою молитву за вас. Нехай нам в цьому Бог допоможе. Амінь.